З 1 березня частина вимушених переселенців втратить виплати. Нові правила затвердили в уряді. Право на отримання допомоги без перегляду залишать лише за пенсіонерами, чиї статки не перевищують 9 444 гривні. Людьми з інвалідністю першої та другої груп та дітьми певних категорій. Їм виплати продовжать автоматично ще на півроку, а от решті ВПО малозабезпеченим родинам, безробітним з дітьми до 14 років вагітним, заяви доведеться подавати повторно. Докладніше про зміни в законодавстві щодо виплат для внутрішньопереміщених осіб поговоримо з Ксенією Гец, адвокаційною координаторкою «Право на захист» благодійного фонду. Вітаю вас. Вітаю, студія, рада доєднатися до ефіру, а також вітаю наших телеглядачів. Раді, що ви доєдналися. Отже, пані Ксенія, з 1 лютого уряд автоматично продовжив виплати допомоги ВПО до 1 березня. Це стосується всіх категорій ВПО? Власне, так. 26 січня було урядом прийнято постанову номер 94, якою продовжено виплати допомоги на проживання для усіх внутрішньопереміщених осіб, які мали право на отримання її до 31 січня 2024 року. Разом з тим, для розуміння контексту прийнятих змін, в першу чергу слід окреслити передумови таких змін. До прийняття цієї постанови усі внутрішньопереміщені особи, які звернулися за призначенням заяви до 1 серпня 2023 року, така допомога продовжувалась виплачуватись один шестимісячний період, і строк виплати цієї допомоги мав би закінчитись 31 січня 2024 року. Оскільки значна більшість внутрішньопереміщених осіб зазнала внутрішнього переміщення саме у зв'язку з великою війною у лютому 2022 року і так звернулися за допомогою до 1 серпня 2023 року, така виплата мала би їм з 1 лютого бути припинена. І відповідно, за інформацією Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, серед 2 600 000 отримувачів допомоги на проживання після 31 січня право на отримання допомоги зберігалось би лише для 170 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Оскільки така обставина викликала велике занепокоєння і соціальну напругу серед внутрішньопереміщених осіб, відповідно, і ми бачимо такі зміни. Відтак, фактично, ще на місяць допомога на проживання усім внутрішньопереміщеним осіб буде продовжена. А з 1 березня що у нас міняється? І ще питання, от автоматично виплати продовжаться, та наскільки я це сказав в підводці, наскільки я розумію, так, для пенсіонерів з пенсією 9 444 гривні, людей з інвалідністю першої і другої групи, дітей з інвалідністю. А це те, що ми знаємо. А чи вважаєте ви, що така автоматизація, так би мовити, спростить життя ВПО? Які можливі виклики от в імплементації цієї системи? Насправді, серед категорій, які мають автоматичне продовження без додаткового звернення на ще один шестимісячний період, як ви зазначили, є особи пенсійного віку з розміром пенсії не більше 9 444 гривень, а також особи з інвалідністю першої і другої групи, діти з інвалідністю, а також діти з важкими захворюваннями. Окрім того, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, а також опікуни, а також батьки-вихователі та прийомні батьки. Разом з тим, мені видається, що така автоматизація, вона є дуже важливим рішенням, оскільки це в першу чергу забезпечить безперебійне отримання допомоги з найвразливішої категорії населення. Разом з тим, труднощі можуть виникнути саме з тією допомогою на проживання, яка буде призначатися для інших категорій вразливих осіб на підставі подання нової заяви. Тобто, фактично, як продовжити виплати тим, хто не входить до автоматичних груп? Тобто, подавати наново заяву, та вся процедура заново, так? Так, це відповідна процедура подання заяви про продовження виплат за умови відповідності певним, в першу чергу, майновим критеріям, а також відповідності тих вимог і критерій, які встановлені для тих чи інших категорій осіб. Зокрема, це
особа, працездатна непрацююча особа, яка здійснює догляд за дитиною до 14 років, або особа, яка працездатна непрацююча особа, яка здійснює догляд за особою з інвалідністю, особою похилого віку понад 80 років, а також ряд інших категорій отримувачів, які будуть мати право на продовження на підставі подання заяви. Ну, я не питаю, куди звертатися, бо оскільки це повторна процедура, люди і так знають, вони вже це проходили, але запитаю таке. На вашу думку, який період часу знадобиться? Ну, тобто зараз всі ті люди, які втратили автоматичний варіант, так, вони почнуть подавати заяви. Це якось подається в електронному вигляді. Тобто, чи полегшена оця обробка заявок? Насправді подання заяви про продовження з 1 березня можливе вже зараз. З 1 лютого до 1 березня можна подавати заяви. Це перше. А друге, відповідний процес подання заяви, він такий же ж самий простий, який був для подання заяви на отримання допомоги на проживання. Це можна подавати заяву в органи соціального захисту або в ЦНАПу. Пані Ксенія, ще одне питання маю. От з 1 лютого введено вимогу для ВПО працездатного віку знайти роботу протягом 3 місяців. Як це вплине, на вашу думку, на ринок праці? Чи є достатньо ресурсів для підтримки ВПО у пошуку роботи або, не знаю, відкритті власної справи, наприклад? Ну, насправді, вимога я з вашого дозволу трошки переформулюю. Немає вимоги обов'язкового працевлаштування. Є вимога вчинення дій до сприяння своїй зайнятості і економічній спроможності. І в даній ситуації вимога полягає не лише в тому, щоб обов'язково працевлаштуватись, але також полягає в тому, щоб стати на облік в центрі зайнятості як особа безробітна або така, яка потребує роботи. Окрім того, отримати ваучер на навчання або вчинити дії до працевлаштування або започаткування свого бізнесу, отримання гранту, мікрогранту. Щодо наявних можливостей і ресурсів, насправді ці можливості і ресурси є. В першу чергу активну діяльність провадить центр зайнятості. Окрім того, ряд неурядових організацій, зокрема «Право на захист», надає таку підтримку також громадянам, імплементуючи програми посилення економічної спроможності, запровадження навчальних тренінгів, бізнес-тренінгів. Тому насправді можливості є, інструменти є. Тобто держава фактично говорить, зроби бодай щось, не треба обов'язково йти на роботу, хоча б зроби перші кроки для того, щоб зрештою знайти її. Ну, в принципі, справедливо. Якщо я вас запитаю, як загалом ви оцінюєте зусилля держави з підтримки, навіть з комунікації з внутрішньопереміщеними особами, що би ви сказали? Ну, насправді, навіть оця вимога щодо вчинення дій до зайнятості, це і є спроба держави налагодити комунікацію з внутрішньопереміщеними особами, по крайній мірі виявити, де вони є, і налагодити з ними комунікацію, запропонувати їм навчання. Це в першу чергу. В другу чергу, мені видається, що насправді продовження цих виплат, як і виокремлення тих конкретних категорій вразливих осіб, вона є досить позитивним рішенням і важливим рішенням. Оскільки, якщо ми побачимо по критеріях вразливості, майже всі вразливі категорії населення враховані, і їм держава забезпечує підтримку. Окрім того, тут треба говорити також про те, що треба насправді думати і напрацьовувати більш довгострокові і сталі рішення для підтримки внутрішньопереміщених осіб, в тому числі шляхом сприяння їх зайнятості, в тому числі шляхом вирішення їхніх житлових питань. А іще запитаю, якщо ви не проти, чи є у вас інформація, наприклад, в які сфери найчастіше влаштовуються на роботу або починають вчитися для того, щоб влаштуватися на роботі внутрішньопереміщені особи? Які варіанти? От в мене завжди одне питання. Для людей які є варіанти? Ну, насправді, ми ж розуміємо, що регіон від регіону різниця в залежності від того, які наявні бізнеси і підприємства працюють. І тут дуже важливо, насправді, запровадити систему оцінки, визначення і задоволення потреб внутрішньопереміщених осіб. І розуміти, які саме вакансії існують в регіоні. І, відповідно, формувати портфель для навчання. Це перший аспект. А інший аспект, треба брати до уваги також і релоковані підприємства, які фактично надають місця праці. Ну, в принципі, ресурс для цього є. Я маю на увазі, що, в принципі, певний ресурс робочих місць, він існує, так? Насправді,
є дефіцит кваліфікованих працівників, тому відповідно мені видається, що це насправді той шлях, на який ми маємо імплементувати і реалізовувати, щоб подолати цю кризу внутрішнього переміщення. Я вам дуже дякую за розмову. Я вважаю, що ви маєте абсолютну рацію, особливо от в останній тираді. Так? Це Ксенія Гец, адвокаційна координаторка благодійного фонду «Право на захист», була у нас на зв'язку. Дуже вам дякую і за ваш час, в тому числі. Гарного вам дня за можливості. На все добре. Доброго вечора, до побачення.